Да, вот, блядь. Видео будешь снимать? Круглое. 410. 410. Выстрел! Может, тяжко поднимать, Вета? Может, это... It's pretty overcast. Doesn't stop Russian drones from seeing us, but it makes it a bit more difficult and gives us a bit more time to talk to people in these positions that, in theory, are obviously a target for Russian strikes. Да, да, півгодинки не прочитали, но ніхто не. Тобто там ще не російські. 40 штук їх в наличі, да. Із них 60 рухаю. З 20, так? Да? Да, на контракті. Я пройшла машина просто. То есть повністю було по рівню. От тоді можна вже стріляти. Містах немає, да? Тобто тут там гражданські. Ні, місяць тижня, два назад тут стріляли повністю весь свій боєкомплект, і у нас не було чим стріляти. Готують взагалі контрнаступ. Чим прикривати піхоту? Палками кидатися по ним чи що? Ну. Вала, він, в принципі, повністю справний танк. Але як... ну, все ж таки це якийсь там вищий пілотаж, щоб попасти там і... на позиції за ним. Полювання влаштували два. Підтікання мастила. Або двигуна, або трансмісії. Ну, це саме найчастіша проблема. Лопаються патрубки, течуть якісь прокладки. Ну, трохи вік, трохи такі умови експлуатації достатньо жорсткі, що вони постійно їздять, постійно стріляють. А, ну. Нам одгрузили на нього там нормальна БК. Хто-то буде довойовувати цю війну на радянській техніці, хто-то вчиться, ви ж бачите, хто-то вчиться зараз там на Западі, вони вже повертаються сюди з технікою, а хто-то отак от буде до кінця війни, кувалда, лом і сварочний апарат. Ну, якби, не сильно вони відрізняються, правильно? Ну, так. Ми не габаритні, там. Відео будеш знімати? 410. 410.